Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Всі стаємо гарно півколом. Ще ближче, ближче, гей, до фото входить. Ще, ще, ще. Впереді станьте два ряди. І такого один од одного далі, бро. Впереді два ряди. Все, все нормально. Так, тепер розпійці. Козаки, козачки, до молитви. Україна, мати героїв! Україна, мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітру кавказького! Прилинь бурею вітру кавказького! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Нехай тобі відроджуся! Нехай тобі відроджуся! Славою твоєю обпроменюся! Славою твоєю обременюся! Бо ти все життя моє! Бо ти все життя моє! Ти все моє щастя! Ти все моє щастя! Задзвени мені брязкотом кайдан! Задзвени мені брязкотом кайдан! Скрипом шуб шибениць понурі ранки! Скрипом шибениць понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих в льохах і тюрмах! Принеси мені зойки закатованих в льохах і тюрмах! І на засланні! І на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росло завзяття й міць! Щоб росло завзяття й міць! Щоб сміло я йшов у бій так! Щоб сміло я йшов у бій, так? Як ішли герої за тебе! Як ішли герої за тебе! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Притоптану честь! Притоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих під базаром крутами! Невинну кров помордованих під базаром крутами! Кінгірії і Воркуті! Кінгірії і Воркуті! Герої української нації! Герої української нації! Української національної революції! Української національної революції! Полковника Євгена Коновальця! Полковника Євгена Коновальця! Бессарабової! Бессарабової! Головінського! Головінського! Шухевича! Шухевича! Бандери! Бандери! Та славну смерть Данилишина і Біласа! Та славну смерть Данилишина і Біласа! Спали вогнем животворчим! Спали вогнем животворчим! Всю кволість у серці твоєму! Всю кволість у серці твоєму! Страху нехай не знаю я! Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скрипі мій дух! Скрипи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! У тюрмах! У тюрмах! В тяжких хвилинах підпільного життя! В тяжких хвилинах
вільного життя. Нехай знайду я смерть солодку. Нехай знайду я смерть солодку. Смерть в муках за тебе. Смерть в муках за тебе. І розплинуся в тобі я. І розплинуся в тобі я. І вічно житиму в тобі. І вічно житиму в тобі. Відвічна Україно. Відвічна Україно. Могутня і соборна. Могутня і соборна. Слава Україні! Героям слава! Героям України наше тричі слава, слава, слава! По молитві. Друзі, а зараз я до слова хочу запросити голову Української народної партії, що він тут є. Є пана Сучі? Так, ну то знай. О, є. Наші провідники зараз виступлять і скажуть, чого ми тут всі зібралися. Ми сьогодні зібралися тут, щоб відзначити сторіччя дня народження Бульби Бороця, славного сина Поліського краю. Бульба Боровець в 31-32 році, створивши молодіжну націоналістичну організацію, став втілювати свої ідеї в життя. І організація стала проповідувати національну ідею серед населення України. В 40-х-41-х роках створив групування повстанської армії. Боровець створив першу українську повстанську армію. Він добре знав, коли скрута народу, коли біда, народ звертається до національної ідеї. Першу заповідь, яку плекав Тарас Бульба Боровець та пан Бандера, ми здобули. Це перший крок незалежність України. Але за змістом вона далека від того, про що мріяли наші повстанці і бойці УПА. Нам пора сьогодні сказати, вірніше, відповісти на запитання молоді. Чого? Ми не живемо у нашій хаті. Чого так виходить, що в нашій державі запанувала чужа правда? Ми повинні далі сказати, що ми, здобувши незалежність України, за 17 років, маючи цю незалежність, не просунулися майже кроку вперед. Наша держава пронизана корупцією скрізь наскрізь. Ми маємо в державі корупційні такі структури, як міліція, прокуратура, суди, де ніде правди простій людині добитися. Я 2 роки тому говорив вам, що ми старші покоління своє зробили. І хватить вам ще роботи. Тому що ми повинні заново все починати. Оці мирні акції, оці вибори нічого не дають. Оця не наша нація, меншість, купила канали. І чіпляє на все на уші, аби народ за їх проголосував. І зразу на другий день після виборів вони про їх забулися. І не виняток цей рік, вірніше 7-й рік, вибори Верховної Ради. Зараз до слова запрошується голова Конгресу українських націоналістів Слава Володимирович. Шановне зібрання, я задоволена, що ви тут стоїте перед пам'ятником людини, яка присвятила все своє свідоме життя, починаючи з польської окупації і кінчаючи Другою світовою війни, присвятила себе волі, незалежності, звільнення України від загарбників. Я очолюю районну організацію Конгресу українських націоналістів і вважаю, що я дякую вам
І вважаю, що ви молодці, що організували такий похід факільний, що організували цей мітинг. Я бачу, що наша молодь не загрузла у тютюновому диму, не окутана алкогольними випарами, не перебуває в ейфорії під цими наркотичними засобами, а вона вірить Україні, любить Україну і відстоює Україну. Тарас Бульба-Боровець в своїй книгі «Армія без держави» казав: «Ми не будемо стояти на колінах, ми будемо будити, ми будемо призивати і таки боронити нашу державу, і таки відстоїмо її від загарбників». Але я прошу вас, щоб ви розуміли, що 17 років державної незалежності України – це ще дуже малий срок. І ми не повинні відчаюватися і складати, як кажуть, лапки. Ми повинні боротися словом, ділом, отакими заходами, і тоді ми будемо будити наш народ. Наш народ закомунізований, зрусифікований. Він знищений, вся українська еліта знищена. І ми повинні наш народ піднімати. І я дуже вдячна вам. Ви молоді, у вас багато сил, багато енергії. Ви молодці, я вам дуже вдячна. І я знаю, що Конгрес українських націоналістів буде справами силами. Ми подолаємо оці ці статутні бар'єри. Ми не відмовляємося, як сказав Андрій Панатович, голова Української народної партії в районі. Ми просто обмежені усім статутними всякими вимогами. Я знаю, що ми будемо з вами разом. І я знаю, що на слідуючих парламентських виборах, на президентських виборах, ми приведемо до влади наших українських патріотів. Слава Україні! Героям слава! Зараз до слова запрошується обласний голова молодіжно-націоналістичного конгресу. Друг Німець. Слава Україні! Героям слава! Друзі і подруги, ми знову, ми вкотре повинні навчитися вбивати. Навчитися насамперед вбивати свій страх і байдужість, свою, своїх близьких, всіх українців, які живуть в Україні і поки що знаходяться за її межами. В Березному це не перший смолоскипний хід, і кожного року він збирає все більше учасників. І радує не тільки кількість, але й якість, оскільки з кожним роком все менше людей випадкових і все більше людей ідейних. Дуже часто мене запитують, а що ж це, власне, ми з смолоскипами тут робимо? Що ми не з автоматами ходимо, а саме з смолоскипами? Смолоскипи – це насамперед символ. Символ націоналістичної ідеї. Оскільки український націоналізм – це майбутнє. Український націоналізм – це світло. Це світла ідея, тому що дуже багато нам нав'язують гнилих і за своєю суттю неправильних ідей. Лібералізм, соціал-демократія, комунізм – це все ворожі і неукраїнські ідеї. Вони нам не потрібні. Нам потрібен український націоналізм. І, власне, ми смолоскипним ходом намагаємося прорізати наше населення, яке поки що не є народом, а тим паче нацією, свідомість. Так само, як смолоскипи своїм світлом дають світло для цієї темряви, так само український націоналізм веде українську націю вперед, у майбутнє. Ми говорили тут дуже багато про героїв, про Шухевича, Бандеру, Коновальця, про Бульбу Боровця, оскільки це свято не тільки для нас, але й для них. Ми повинні їх пам'ятати і робити все для того, щоб вони нарешті були визнані героями на офіційному рівні. Це наше з вами завдання, оскільки так само через 50 років спитають колись про нас, а що ж вони такого зробили? Кожен син ваш, дочка спитає: тату, а що ти робив у 2008 році? Раніше, тому що ми не повинні обмежуватися тільки минулим. Ми і зараз повинні готуватися до всього того, щоб український націоналізм став дійсно загальною ідеєю. Слава Україні! Героям слава! Зараз до слова запрошується друг Богдан, член комітету по молодіжних питаннях партії «Свобода». Друже. Слава Україні! Героям слава! Дорогі побратими і посестри,
Перш за все я хочу вас привітати з святом. Це день народження апостола української мови Тараса Григоровича Шевченка. Це справді від крила Мефодіївського братства все почалося. Шевченко заклав основи українського націоналізму, то ми його повинні шанувати. Я хочу, мені приємно дивитися те, що тут переважно стоять молодь. Те, що є в Україні, справді не тільки сидять за телеком і комп'ютером і грають свої ігри. Тобто цим все небайдужа воля держави. Я хочу українську молодь закликати, перш за все, дізнаватися побільше про нашу українську історію. Бо хто не знає своєї історії народ, той не має майбутнього. І там, у всіх історичних подіях боротьби наших героїв, ми знайдемо відповідь на питання, як діяти нам сьогодні. Так, вже, як вже говорилося, неодноразово нижче, що влада наша в Україні не українська. Тому я вважаю, вставайте в наші ряди, вставайте в націоналістичні партії, будьте активними, сміливими. І з нами Бог, з нами Україна. І ми майбутнє України. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Свергером! Зараз до слова запрошується міський голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Друг Ксьонич Олександр. Шановне товариство, слава Україні! Героям слава! Ми вшановуємо Бульбу Боровця як видатного героя і в першу чергу революціонера. Справа в тому, що зараз ця революція повинна продовжуватись. Як і в соціальному напрямку, так і в націоналістичному. Справа в тому, що українці доведені до відчаю злиденним існуванням. В них спочатку позабирали заводи, фабрики, підприємства. Тепер останнє змагання йде за землю, щоб врешті-решт її забрати. І всі інші кольорові блоки тільки і на це працюють. Але лишається одна надія – це те, що ми повинні зберегти ту землю. Корупція, зрозуміло, в цій державі повністю роз'їдає всі сегменти влади. Абсолютно. І у всіх країнах, всі імперії, вони тільки руйнувалися із однієї корупції. Доходило до того, що все продається, немає ніяких ні моральних, ні етичних, ні національних, тим більше цінностей. Так і в нас в сучасній системі влади. За даним Центру Разумкова, начальницькі посади за період незалежності, це починаючи з 91-го року і закінчуючи 2007 роком, 72% на начальницьких посадах знаходяться вихідці з колишньої радянської господарської номенклатурної системи. І по суті вони нам не дають розвиватися як державі. І саме головне, що тверда позиція нас, як українських націоналістів, щодо цього питання, треба вигнати максимально їх з тих посад, з тих насиджених місць і не дозволити руйнувати Україну. Саме тому я вас закликаю, брати, у всіх сферах життя брати себе в руки, гартуватися як фізично, так і духовно, так і морально, так і розумово. І працювати на здобуття влади. Ідіть! Я вас до цього закликаю. Слава Україні! Героям слава! Друзі, я ще раз вас вітаю святом, сторіччям видатного нашого земляка. Завжди пам'ятайте, що наш земляк Тарас Бульба перший взяв в руки зброю. Ми повинні намагатися і рівнятися на його поліську січ і на всіх послідовників, які потім взяли в руки зброю. Це перше. Оцінюючи сучасну ситуацію, яка склалася між нами, ви зрозумієте, нас обложили з усіх сторін. Горілка, сигарети, наркотики на відстані витягнутої руки. В першу чергу треба починати з себе. Що нам робити, спитають. Що робить? Почати з себе. Повністю кинути пить, курить, слухати українську музику, бо вона краща за любу іншу, тим більше за російську. Перший акорд на гітарі брати з українською піснею, а не з російською. Є дуже багато кращих пісень наших, а не чужих. Рівняйте завжди на своє, носіть вишиванки і все рівно, хто там що про вас каже. Коли почнете з себе,
тоді круг вас почнеться формуватися на націоналістичне ядро. Патріотичне, наше, українське. От тільки наші, ми, тільки ми за себе можемо постояти. Більш ніхто. Ми нікому не потрібні. Людина, яка мільйонером живе в Києві, вона дивиться на нас як на загарбника. Не як на загарб, вона дивиться на це як окупант на нас. Йому все рівно, що в тому селі. Чи є корова, чи нема, чи є чим засівати, чи нема. Чи бензин дорога, чи дешева. Йому все рівно, бо він прийшов сюди, щоб за рахунок нашої землі збагачуватися. Що зараз відбувається? А ми повинні рівнятися над все, навколо всього українського. В першу чергу, йдіть в патріотичні організації, в націоналістичні партії. І саму першу роботу починайте із себе. Це саме головне. Ще один, не вірте телевізору, думайте самі. Це одне із самих головних зброй проти нас, це, крім того, що нас ще споюють, ще телевізор нам постійно промиває мозги. Не вірте телевізору, думайте самі. Зараз, я думаю, ми вже будемо закінчувати. Державний гімн України. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нагадя українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса. Дякую. Так,